Яку владу дати громаді? У Слов'янську депутати й досі міркують над положенням про місцеві ініціативи. Нагадаємо, відповідно до закону про місцеве самоврядування, члени територіальної громади мають право ініціювати розгляд питань на сесіях міської ради. Механізм винесення питань визначає представницький орган міської ради або статут територіальної громади. У Слов'янську й досі немає статуту громади, тому і виникла необхідність ухвалити хоча б положення про місцеві ініціативи. Під час обговорення виникло чимало суперечок. Зокрема, про те, яка кількість громадян може ініціювати те чи інше питання. Проєкт передбачав, що це може бути не менше 10 осіб. Якщо ми, я не к вопросу суження демократії і так далі, довіряємо 10 чоловікам внести, не скатиться ли робота міського совету, нисколько не умаляє важливість потенциальных вопросов, которые там нужно представить в городском совете, не скатится ли работа городского совета каким-то мелким, незначимым вопросом, который будут представлять там только лишь 10 человек. Вот это меня волнует. У опозиційних депутатів своя правда. Мовляв, хоч через місцеві ініціативи проштовхуватимуть незручні для влади питання. Формирование повестки дня – прерогатива, согласно законодательно, мэра города. Есть вопросы, скажем так, неудобные для городской власти. Неудобные, действительно. Вот. И тогда вот громада получает, я еще раз подчеркиваю, это на сегодняшний момент будет единственный пока механизм, форма вот этого непосредственного участия в принятии решения. Під час обговорення текст про кількість членів ініціативної групи не менше 10 осіб вилучили. Дійшли згоди і за іншими суперечливими моментами. Тепер цей регуляторний акт оприлюднять. Та й тут не все гаразд. Буде опублікований проєкт регуляторного акту з аналізом регуляторного впливу. А де аналіз регуляторного впливу? Що він нам дає? Що від цього отримує громада і так далі? А ми його ще не бачили. Врешті члени депутатських комісій дійшли згоди. Та чи з'явиться у Слов'янську положення про місцеві ініціативи, вирішить сесія міської ради.